Як ми повідомляли в попередній передачі, хокейний клуб «Конотоп» вийшов до фіналу Чемпіонатської області з хокею шайбою. Суперником нашої команди на цьому етапі змагань стала добре знайома команда – хокейний клуб «Шостка». Перша гра традиційного двохматчого протистояння відбулася у «Шостці» і закінчилася з рахунком 1-8 на користь господарів. Зрозуміло, що в другій грі перемогти шостинців з перемагою у 7 шайб було дуже проблематично. Проти наші хокеїсти боролись до останнього. Перший період закінчився нульовою нічиєю, а в другий Микита Сасем та Олексій Дроб'язко вивели господарів майданчика вперед. На жаль, у третьому періоді наша команда не змогла отримати перевагу і закінчила основний час з рахунком 2-2, а в овертаймі поступила гостям. Тепер наша команда змагатиметься за бронзу. Єдиний поєдинок відбудеться в суботу 27 лютого. У рамках третього туру чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд першої ліги контопські гандболістки приймали на своєму майданчику одну з найсильніших команд країни – Дніпрянка Херсон. Контопські гандболістки влаштували запекливо відомим гандболісткам іноді зрівнюючий рахунок, проте зрештою поступилися 29-34. Проте й тренер переможців, і наш воротар Марія Трощенко високо оцінили гру. Ну, я хочу сказати, що ми не виділись кілька місяців. Ну, во-первых, перше, що відмічаю. Огромное желание девчонок, молодых, в основном, да, это играть и бороться. И поэтому игра все время болталась. Мы вроде уйдем 5-6 мячей, чуть стоило немножко, как я говорю, расслабиться, и сразу же игра обострялась, потому что они доставали. Считаю, что очень хорошо сегодня сыграла команда «Конотопа», потому что при всех делах они и моложе нас, и менее подыгранные. У нас там целая группа мастеров спорта, которые, кстати, сегодня провалили игру на море. Вот. Я хочу пожелать и этим девчонкам, и их тренеру, и в целом конотопскому гандболу дальнейшего развития. Безусловно, это надо поддерживать, безусловно. Потому что очень талантливые дети, и это все в пользу нашей рідної неньки України. Вам сподобалось. Тим, що ми доказали, що ми можемо грати на вищому рівні, те, що ми можемо грати без заміни. І доказали всім, що ми сильні.